О, здравствуйте! Как вы поживаете? Нормально все? Не холодно вам? Нет. Точно не холодно? Вы все должны знать, что мы пришли сюда вас защищать. Вас не будет обижать, трогать, убивать, это вообще не входит туда. Мы вас пришли защищать. Від кого? Я їм те питання задала. Від кого прийшли захищати? Від моєї дочки, від мого сина. Мене треба захищати. Бабуля, як ваше здоров'я? Вони сказали, як ми вам роздамо подарунки, ви повинні подякувати Кадиру. Отак вони говорили. Відмовитися не було можливості. Відмовитися не було можливості. Бабуля, я вам принес от чай. Теплий. Спасибо. Дай 5. Как зовут? Андрей. Андрей. Сколько лет? 4. Молодец. А тебя как зовут? Соня. Соня? Сколько лет? 7. Я тебе подарки принес. Спасибо Кадыру. Спасибо Кадыру. Никто не мог від нічого відмовитися. Вони моєму малому і дочці, щоб вони сказали спасибо Кадирову, як вони знімали, то по 3 рази робили пересйомку, бо діти не могли вимовити спасибо Кадирову і так далі. То все перезапускали, дітей вчили, щоб діти відповіли на камеру вже ж так, як мало бути. Хто із місцевих є? Тут я знаю якась і пані Ніна. Мене били і 8-го, мене били і 3-го. А за що вас били і 8-го, і 3-го? Ну, я не можу сказати за що. Ну, от як ви викликали? Ну, пішли, він навіть слова не сказав, вже ж відразу мене вдарив. До мене автоматом вже ж, помню тоді, що він... Ти будеш говорити по-русски? А я кажу, я не буду, бо я не вмію говорити по-русски. А якщо я тобі в ногу кажу, стрельну? А русські казали, нам сказали, що ми їдемо в Білорусі на учення. А коли ми приїхали і побачили Прип'ять, я своїм ребятам сказав, ребята, здесь нам капець, это Україна. О, корпусу нас стріляють, так аж мішки, вони тоді з БТР. Діти не знають, де я, так само.